Потрійне вбивство в Малиновському районі. Вночі в одній з комунальних квартир на Князівській пенсіонер зарізав родину. За версією слідства, 78-річний одесит, озброївшись ножем, по черзі нападав на сусідів. Розправившись із двома жінками, зловмисник накинувся на чоловіка. Проте тому вдалося вибігти у двір будинку. Випадкові перехожі стали очевидцями події та викликали поліцію. Правопорушника затримали на місці. Своєї провини він не заперечує. За словами пенсіонера, вбивство планував більше року. Таким чином він вирішив розібратися з сусідами, яких давно підозрював у викраденні чималої суми грошей та цінностей. Наразі затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб». Триває слідство, встановлюються усі обставини події.